Це село Галуч Ужгородського району. Воно розташоване поблизу кордону із Словаччиною. Дільнична виборча комісія номер 210-610 знаходиться у будівлі сільської ради. У селі проживають етнічні угорці. Як? Не знаю, так по-українськи, знаєте. Чому вирішили взагалі прийти на вибори? Ну, мусить, не? То треба за нам, щоб дорожче нормально. Звісно, угорську мову говорю, да. Більше говорю русський язик. То має моя собятельність, щоб я прийшла голосувати. Тут дуже багато кандидатів, то звісно, то дуже багато їх є. Щоб Бог нам дав такого президента, який нам буде допомагати. Дати жити, щоб не було війни, щоб пенсія була більша. За словами голови комісії Тюнде Пекар, впродовж 7 годин роботи дільниці явка у селі менше 50%. На нашому виборчому дільниці на 3-ю годину проголосували 111 виборців. На дільниці 392 виборці у списку. Представники поліції порушень не зафіксували. Станом на 3-ю годину ніяких подій не відбувалося. Все спокійно на дільниці 210-610.